Зараз ми очікуємо все рівно на позитивне рішення Верховної Ради України щодо запровадження конкурентних, прозорих і чесних умов приватизації. Але при цьому сьогодні уряд буде розглядати результати діяльності 100 найбільших державних компаній. В рамках розгляду результатів діяльності 100 найбільших державних компаній зазначу, що я доручив провести перевірки найбільших 20 компаній, вже зараз навіть більше, ніж 20 компаній. Перелік цих компаній оприлюднений на офіційному сайті уряду України. Це найбільші державні компанії, починаючи з Державної продовольчо-зернової корпорації України, Центренерго, Укренерго, Укргазвидобування, Украерорух, морські порти, різні Обленерго, Електротяжмаш, Укрхімтрансаміак та інші підприємства. Плюс при проведенні цих перевірок я зобов'язую Державну фінансову інспекцію, яка перетворюється в Державну аудиторську службу, разом з всією правоохоронною системою. Мова йде як про Національну поліцію, так і про Службу безпеки України, так і про податкову міліцію, вивчити всі факти, які оприлюднені в засобах масової інформації, з'ясувати всі обставини діяльності цих державних компаній і подати відповідний звіт на розгляд Кабінету міністрів. І у випадку наявності фактів правопорушень, я звертаюся до правоохоронних органів України, порушити кримінальні провадження по кожному з таких фактів, якщо такі факти будуть доведені.